Я думаю, що це питання треба переадресувати Національному агентству, яке організовує процес відкриття. Я, звичайно, буду лобіювати, щоб якомога більша кількість глядачів були львів'янами. З своєї сторони, я на відкриття буду запрошувати всіх мерів обласних міст, мерів міст області. Звичайно, що всі присутні журналісти також зможуть побачити це дійство. Депутати міської ради, активні львів'яни. Але як такого продажу квитків не буде. Будуть квитки роздаватися по трудовим колективам. Я знаю, що дуже багато є запитів, особливо по Західній Україні, з різних міст, сіл, де є бажаючі приїхати. Тому я думаю, що ми це питання переадресуємо Нацагентство, попросимо, щоб вони подали своє бачення, як це буде відбуватися, але наперед всі повинні зрозуміти, там є тільки 34 тисячі місць. У Львові з туристами ми маємо мільйон. Львівській області 2,5 мільйони. Західна Україна 7 мільйонів. Тому, на превеликий жаль, не всі будуть, але я думаю, що буде трансляція. Я думаю, що буде пряма трансляція відкриття, і всі бажаючі зможуть побачити відкриття у себе вдома, хто не буде на стадіон.